Без жодної краплі донорської крові львівські кардіологи провели унікальну операцію, прооперували найбільшу судину організму без переливання. Пацієнту віддіагностували розшарування аорти, але чоловік з релігійних переконань відмовився від донорської крові. У львівському кардіоцентрі вперше провели таке втручання. В Україні таких операцій зробили не більше 5. Роман Малішевський потрапив у кардіоцентр з інфарктом. Працює 64-річний чоловік у музичній школі. Напередодні, розповідає, тягав фортепіано. Десь до 400 кіля. А коли вже по сходах донизу, я став ззаді, і воно пхалося на мене, а я все на грудях тримав. І серце не витримало, і я падаю. Лікуючи інфаркт, чоловіку діагностували ще й розшарування аорти. Оперувати треба було негайно, бо зволікання могло коштувати життя. Він в будь-яку хвилину аорта могла розірватися, він міг не дочекатися операції. І це східний відділ аорти, воно і дуже загрозливе. Проте пацієнт поставив вимогу оперувати без донорської крові, бо його релігійні переконання забороняють переливання. Ми маємо документ, вдома я маю, жодної крові не давати і не приймати, бо з інфекції кров є свята. Пацієнт каже, розумів, що може померти. Тим часом лікарі готувалися рятувати його без переливання. На момент операції пан Роман втратив вже півлітра крові. Вона вилилася у грудну клітку і серцеву сумку. Це не тільки серце, зупиняється повністю кровообіг. Людина переводиться у стан глибокої гіпотермії, це охолодження часом і до нижче 20 градусів тіла. Людини відбувається спеціальний захист мозку, тому що мозок є до того найбільш чутливий. В такому стані людина може перебувати рекомендовано не більше ніж півгодини. У нас він перебував 24 хвилини. Лікарі боролися за кожну краплю крові пацієнта. Розповідають, розшарування аорти вони оперують приблизно раз у місяць, але без донорської крові вперше. Та й загалом в Україні таких втручань зробили не більше 5. Ми використали всі гемостатичні доступні засоби, які тільки можливо в сучасному світі. Це і місцеві гемостатики, і спеціальний клей, і відмивання власних еритроцитів. Апарат відмиває власні клітини крові, які транспортують кисень, і їх можна знову повторно вводити пацієнту. Тривала операція 6 годин і вартувала утричі дорожче, ніж з переливанням. Завтра чоловіка виписують, настанови, як берегтися, дають уже. Це не можна. Фізично працювати не можна. На роботу я вже речі піднімати. Я на роботу вже не піду. До 3 місяців. Пан Роман обіцяє збавити робочі темпи і більше часу приділити 6 онукам. Дякую. Наталка Волосацька, Орест Малько, Львів, Спецкор 2+.